Сідайте, будь ласка, браті і сестри. Радий всіх сьогодні вітати, усіх, хто в залі, усіх, хто дивиться нас онлайн. Хай Бог сьогодні благословить кожного із нас. А, ви знаєте, у відкритті Івана не один і не два навіть рази, а багато разів повторюються слова, які я думаю, ви зараз побачите на екрані. Якщо можна, покажіть цей текст писання з об'явлення Івана. А, хто має вухо, нехай слухає, що дух промовляє до церков. Іміючи уші слышать, да слышать», да, говорить російський переклад. Хто має вухо, нехай слухає, що дух промовляє до церков. І зазвичай люди концентруються, як правило, люди концентруються на тому, щоб той, хто має вухо, слухав на першій частині цієї фрази. Але у нашій церкві вже так склалося, що не раз на лідерських семінарах і наш старший епископ, і інші служителі робили наголос на завершенні, що Бог промовляє до кого? До церков. Причому в множині, не до однієї церкви. А до церков, тому, що Дух Божий він дає ведення для тіла Христового, і тому дуже важливо бути не в ізоляції, а бути в єдності в співпраці з іншими. В Україні, зокрема, я думаю, що частина з вас знає цю, цю інформацію, але все ж таки розкажу: в Україні наша церква входить одразу у кілька рад, де представлені старші служителя різних об'єднань. Якщо можна, навіть покажіть наступний слайд, я такий цілий перелік їх зробив. Перша це УМР, Українська Міжцерковна Рада. В основному туди входять харизматичні або нові п'ятидесятницькі церкви. Друга це рада Євангельсько-Протестантських церков РЄПЦУ. Сюди вже додаються. Церкви баптистські, такі консервативні, більш п'ятидесятники, адвентисти. Інші євангельсько-протестантські об'єднання також ми входимо в УБТ, це українське біблійне товариство, яке займається друками розповсюдження Слова Божого Біблій. І туди вже входять представники православних католиків, греко-католиків. Це ще ширший спектр. І на рівні тіла Христового Всесвітнього нашій церкві Бог дав можливість входити до такої співдружності найбільших церков світу, яка називається GKPN, Global Kingdom Partnership Network, або я так переклав умовно. Глобальна співдружність заради поширення Божого царства. Просто щоб усвідомити, я вже про це говорив, згадував, але все ж таки, просто щоб усвідомити масштаб цієї співдружності, якщо взяти всі церкви, а це понад 50 країн світу, великі церкви з усього світу, Європа, Азія, Африка, обидві Америки, Австралія, тільки з Антарктиди нікого немає, знаєте. А так, увесь світ абсолютно. Якщо взяти всі ці церкви, скласти разом і виразти. Середнє арифметичне, то вийде цифра в 17-18 тисяч приблизно. Тобто ось таке середнє арифметичне цих церков. І в є церкви дуже-дуже дуже великі, надзвичайно великі, надзвичайно впливові. І ось кожного року а, пастори цих церков збираються разом, щоб поділитися досвідом, поспілкуватися, відчути, що Дух говорить церквам, чомусь повчитися один у одного, один одного підтримати, один за одного помолитися. Так склалося, що, як правило, ці зустрічі відбуваються навесні. А, і наступна зустріч мала бути по черзі у березні 2020 року в Італії у Римі. І ось я так пригадую, що якраз напередодні цієї березневої зустрічі, десь там у лютому ще велися дискусії, чи не ризиковано їхати в Італію в березні 2020 року, а раптом поїхати чи не поїхати. І довгий час тривожилися, переживали, і врешті-решт цю зустріч скасували. Я думаю, хто з вас пам'ятає, в березні місяці 20 2020 року в Італії якраз був шквал вибуху епідемії, пандемії. Багато людей захворіло, багато людей, на жаль, померло. І якраз тоді повністю все закрилося. Перенесли на. Рік вперед, за 21 рік. Однак, після того, як перенесли на рік вперед, потім знову проблеми, пандемія, обмеження. Перенесли з весни 21-го на осінь 21-го. Знову якесь черговий, От те все, що сьогодні пастор Андрій на початку перераховував, якась бета, гама, омікрон. я вже не пам'ятаю, що там було. Ми з вами вивчили давньогрецький алфавіт всі разом. Якась коротше, чергова була зараза. І знову нас всіх обмежили, і знову це зустріч скасувалася. Перенесли на весну 22-го, Ну, ви зрозуміли, що було далі. І от нарешті, липень, місяць, 22-го, і ми зібрались разом, але тут війна в Україні, і стало питання, чи взагалі вдасться там побувати. Але браті сестри, хочу сказати, слава Богу, нам вдалося, зокрема, Мені вдалося бути на цій зустрічі. Я дуже вдячний за це Богові, що на рівні тіла Христового було чутно наш голос, а було чути голос України, що ми могли від першої особи розповідати, що у нас тут відбувається. І я вже про це казав на центральному служінні. Скажу ще раз: мене ніколи не обіймала така кількість іноземців, я ніколи не був в центрі уваги такої кількості людей. Я відчув себе суперзіркою, але повернувшись додому, все ж таки довелося спускатись з небес. І... Хочу сказати, що пастори церковського світу нас люблять, підтримують, благословляють. Вони проти цієї війни, вони моляться за нас. І якщо можна, покажіть, будь ласка, фотографія, ось вона на екрані. Я думаю, ви повірите мені, що я там десь є. Ви навряд чи розгледете, але я там є, чесне слово. І ця фотографія, до речі, спеціально зроблена трішечки розмитою, щоб деяких пасторів не могли впізнати. Тому що в деяких церквах, в в деяких країнах, де знаходяться церкви, до сих пір перебувають а, пастори під загрозою, а, вони перебувають під гоніннями. І тому спеціально нам кинули це фото в низькій якості, так щоб не можна було роздивитися. І деякі люди в Фейсбуці мене шукали, шукали, але так і не знайшли. Ну це значить, якщо мене не знайшли, то тих, кого там приховали, теж не знайдуть. Так що за все, слава Богу. Знаєте, що, що я хотів би сьогодні поділитися буквально кількома думками, які я виніс із цієї зустрічі. Повернувшись додому, я хотів би поділитись з тими думками, які просто червоною ниткою проходили через всі розмови, спілкування, і, можливо, вони будуть корисними для нас. Перше, що постійно повторювалося, практично кожний спікер, хто виступав, хто ділився, постійно говорив: це те, що кожна криза відкриває нові можливості. Кожна криза відкриває нові можливості. І це може прозвучати дуже звично, дуже банально, але по факту це. Так, про що б ми сьогодні не говорили. Я е, так запам'ятав, один пастор ділився своїм досвідом, він е, пастор із Лівану. Я думаю, що ви знаєте, Ліван це мусульманська країна на північ від Ізраїлю. В Біблії згадуються Ліванські кедри. І це країна, де свого часу було дуже багато біженців Сірії, коли відбувалися військові дії. І там дуже непроста ситуація з гоніннями, з переслідуваннями. І ось пастор, якого звати Джихад. Просто ну, хто знає, що таке Джихад, Пастор християнин, якого звати Джихад, а я так злякався спочатку, думаю, пастор Джихад, а потім зрозумів, що по їхньому, на їхній мові, на арабській джихад означає боротьба за віру. І от пастор Джихад, який бореться тепер за християнську віру, ділився про те, що, як його викликають на допити до їхніх спецслужб. І він каже, ви знаєте, з одного боку, можна було би переживати через те, що мене постійно тягають туди на допити. Але в кожній кризі захована можливість. І тому я подивився на це інакше. Завдяки тому, що мене викликають на допити, я можу проповідувати Євангелія старшим офіцерам нашої спецслужби. І він каже: останній був допит, тривав 4 години. І він каже, мене мурижив, мурижив, питання за питанням, питання за питанням. І потім в кінці він каже, вже втомився, я вже втомився. Я кажу, а можна я вам питання задам? І почав питання йому задавати я. І каже, коли я почав ставити йому також питання за питанням про нього, про його життя, про те, що йому болить, за що він переживає, він в кінці покаявся і каже, тільки нікому про це не розказує. <свіття> в результаті це привело до покаяння людини. Є проблема, але є можливості. Також цікавий момент ділився один пастор із країни Близького Сходу. Він каже: ви знаєте, у нас гоніння, у нас переслідування. За Ісуса люди віддають життя. Але церква Ісуса Христа завдяки цьому. Сьогодні в цій країні переживає величезну єдність, якої, напевно, не можна було б досягнути інакше. Він каже, коли люди знаходяться в постійній небезпеці, їм нема коли сваритися один з одним, їм нема коли виясняти з один з одним відносини. І каже: в нас взагалі немає конкуренції між церквами, немає, немає змагань, чия церква краща, чия церква більша, і так далі. Тому що коли у людей він сказав зламане, російською напевно це б звучало сакрушонне, коли в людей зламане серце. То вони просто живуть іншими цінностями, каже, здавалася проблема, але вона призвела до того, що ми в істину, як перші християни, в апостольські часи, ми відчуваємо себе однією сім'єю. Це те, що стосується гонінь, і таких історій є багато, багато, багато. Але сьогодні, напевно, як, як ніколи, гостро стояла, і от на цій зустрічі гостро стояла тема, як церкви пережили пандемію, як церкви пережили ковід. Тому що, от, наприклад, у нас, у нас локдаун, такий, коли все було повністю закрито, тривав, ну, якщо я не помиляюся, три місяці десь приблизно такого там з березня місяця, щоб так геть жорстко було близько трьох місяців. Но в деяких країнах локдаун тривав так, що служіння не проводилося півтора, а в деяких навіть два роки. Я декілька років назад був в Перу в дуже великій церкві, 60 тисяч церква. Вони не могли проводити свої служіння рік і шість місяців. Рік і шість місяців не могли разом зібратися. Величезний зал. Я показував, колись ці фотографії вони не могли зійтися разом. Настільки жорсткі були обмеження в Австралії були такі обмеження, що варто було одній людині на місто інфікуватися, що в неї виявили ковід і вводила локдаун для всього міста. Абсолютно, один, хто захворів, повністю все блокували. Церкви не могли збиратися. Ніколи не забуду. Коли під час ми користувалися в цей момент зумом для спілкування протягом цих двох років, і був момент, коли під час однієї зум зустрічі пастор із Шрі-Ланки він так слухав, слухав і каже: А можна я щось скажу? Якщо ви знаєте, Шрі-Ланка, острів Цейлон, це на південь від Індії в Індійському океані. І йому кажуть, ну розкажи що. Він каже, браття, ви так скажетеся, що ви не можете збиратися разом, що мені аж теж обідно стало. Каже, у мене церква 10 тисяч, 10 тисяч церкв. Ми ні разу не збирались разом, бо в нашій країні гоніння від мусульман. Церква 10 тисяч ні разу не мала центрального служення, в якому зібралися разом. І ми каже, продовжуємо рости. Того каже, не переживайте, Бог вас все одно любить. Можете ви разом зібратись, не можете. Все буде нормально, не переживайте. І, от, знаєте, що цікаве, я отримав таке, таке просто для себе підбадьорення від одного з пасторів з Австралії, який каже, коли ми потрапили в такі жорсткі умови, в такі жорсткі обмеження, каже, ми просто почали ламати голову. Ну, а як ми можемо пропидувати Євангелія? Ну просто настільки все строго, що навіть фіксували відходження кожної людини від свого будинку на певну кількість метрів через GPS, через датчики фіксували. І каже, раптом до мене дійшло. Я каже, побачив таке видіння, наче внутрішнє, таку картину стадіон. Скільки людей знаходиться одночасно на стадіоні, коли йде футбольний матч? Ну, от в Києві на Олімпійському здається, зараз 70-80 тисяч можна максимум вмістити. Колись 100 було, зараз обмежили. 70-80. Так от, 70-80 тисяч людей прямо на стадіоні перебувають очевидцями цього матчу. І каже, раптом прийшло таке осяяння. А скільки людей дивляться цей матч по телевізору? Більше чи менше? Набагато більше. Він каже: А чому церква не може усвідомити і перелаштуватися на інший момент? Що тих, хто в нами в залі, має бути набагато менше, ніж тих, хто будуть потім під впливом цього слова і цього служіння? Ви знаєте, в мене просто в цей момент щось з голови почали предохранителі горіти, наші українські. Тому що я якось так звик дивитися, що онлайн ніколи не зможе порівнятися. І, і дійсно, переживання атмосфери, переживання Божої присутності, коли ми всі разом, це щось унікальне. Але для впливу, для проповіді Євангелія, чому стадіон має стати обмеженням для футбольного матчу, якщо його дивляться мільйони? Чому в служіння не можуть дивитися мільйони, окрім тих, хто знаходиться навіть на ньому? Знаєте, цікавий момент сказав один із спікерів, який був на цій зустрічі якось так цього року. А декілька було спікерів, які займають дуже високі економічні посади. От один із спікерів це був Християнин, який є віце-президентом компанії Toyota по північній Америці, Сполучені Штати і Канада. До речі, дуже простий мужик. От я так познайомився з ним особисто. Я з ним спочатку познайомився, потім дізнався, що віце-президент компанії Тойота. Потім пожалів, що не наоборот, щоб я спочатку знав, хто це, а потім з ним познайомився. Тим не менше, коли він ділився, і всі українці подумали амінь в серці в цей момент, коли я це розказував. Тим не менше, коли він ділився своїми секретами успіху і біблійними принципами, які допомагають йому, і які він застосовує на робочому місці. Він теж сказав таку цікаву річ. Він каже: ви знаєте, каже, мені, як а, одному із топ-менеджерів великої компанії, мені байдуже, як людина купить Тойоту. Вона купить Тойоту, прийшовши в салон, вона купить Тойоту через інтернет, чи вона купить Тойоту, позвонивши по телефону. Моє завдання зробити так, щоб людина могла купити Тойоту любим зручним для неї способом. А потім він таку фразу класно сказав: каже: а слоган мій, яким я живу, щоб людина їздила і усміхалася. Я так, знаєте, подумав, думаю, точно. А чому Євангеліє, воно має звужуватися до якогось одного каналу поширення, якщо слово Боже має поширюватися максимальною кількістю різних можливих методів. І, друзі, коли я це усвідомив, я подумав, тісно, навіть ковід, навіть ця криза, вона для деяких церков, і було багато свідоцтв таких, вона призвела до того, що церкви почали рости просто в геометричній прогресії. Один пастор з Африки свідкував, він каже, що під час ковіду, ну. Я не знаю, з чим це пов'язано, але він каже, що в них просто масово в тій, на тій території, в тій країні масово гинули люди. Просто масово помирали люди, була дуже висока смертність. Можливо, це зв'язано з рівнем медицини, можливо, є якась генетична схильність. Не знаю. Точно, точно затрудняється сказати. Але він каже: ви знаєте, каже, в чому проблема? Каже, Ніколи не лякайте африканців, бо вони починають перелякано молитися. І він каже, ми почали просто кричати церквою. От просто кричати, від безвиході, тому що ми розуміли, що нам за грошей кінець. І каже, криза обернулася можливістю. Каже, завдяки тому, що ми почали так молитися, як ніколи не молилися, в нас почала дуже масово рости церква із за цього. Каже, ми просто молилися, щоб не вмерти, а Бог почав зрощувати церкву. В будь-якій кризі, в будь-якій проблемі є можливості. І ось, вертаючись до того, що, а, з чого я починав: до великого співчуття і до великого співпереживання Україні. Коли сьогодні ми проходимо свою кризу, дуже важку, дуже непросту, кризу, яка просто розірвала наше життя на, на багато шматків, і ми, ми дійсно сьогодні знаходимося в дуже дуже непростих обставинах. На світове це співтовариство, світова співдружність, вони всі говорять, і це те слово, яке от лунало буквально до мене. Вони всі говорять: послухайте, через те, що ви проходите, знайдіть в цьому можливості, яких не було раніше, і готуйтеся до великого пробудження. У вашій кризі заложено великі можливості, і до речі, вони планують. Отже, КІПІН планує. Як тільки ви з'явиться така можливість, як тільки зникне загроза от такого прямого скажімо, прямих відкритих бойових дій, одразу, як тільки це з'явиться, провести в Україні велику пасторську конференцію. коли до нас би приїхали світові спікери, які б ділилися своїм досвідом, велику молодіжну конференцію. Вони тільки чекають, кажуть, як тільки можливість з'явиться. Ми одразу робимо якісь великі заходи, тому що все, що ви зараз переживаєте, такі речі можуть бути тільки перед великим пробудженням. Це все готує до чогось великого. Тому криза, бо вона відкриває двері можливості. Друга думка, яка також мене торкнулася і дуже мене зворушила, тому що вона насправді не така проста для сприйняття, це те, що церкви, які ростуть. Служать церквам, які зупинилися в рості. Церкви, які ростуть, служать тим, хто перестав рости. Це стратегія GKPN на наступних а, 10 років. Стратегія GKPN на те, щоб допомогти почати рости як мінімум за наступних 10 років одному мільйону церков, які зараз не ростуть. Вони, вони кажуть, от ті, хто зараз зібрані за цими столами, ті, хто зібрані разом, це церкви, які знають, як рости. Це церкви, які мають цей досвід. Будь ласка, поділіться цим досвідом із тими, хто не росте. Насправді, статистика в світі дуже цікава. Вона, на перший погляд, здається а, такою непростою. Всіх церков, це рахуючи православних, католиків, всіх абсолютно, євангельські церкви, всіх разом, всіх християнських церков у світі 7 мільйонів. Росте з них стабільно, тільки 1 мільйон. 4 мільйони знаходяться в застої, і 2 мільйони занепадають в кількості. Тобто, така статистика, м'яко кажучи, не дуже приємна. Одна сьома тільки активно росте. Ну тепер хороша сторона цього процесу. Навіть при тому, що росте одна сьома, оцього росту церков, вистачає, щоб постійно церква виходила в плюс і в цілому перекривала те, що інші не ростуть, і в цілому християнство ставало з кожним роком більше більше і більше. Тобто, навіть незважаючи на те, що значна частина церков знаходиться в духовному застої, от ті, хто ростуть, ростуть і за себе, і за того парня. І от що вони говорять? Вони кажуть, а що, якщо ми зможемо помогти рости тим, хто затормозив у цьому? Якщо ми зможемо пастори церков, які мають такий досвід, зможуть стати наставниками для пасторів, в яких церква зупинилися. І тут же говорять: ну тут є дві проблеми. Перша проблема, чи всі пастори церков, які ростуть, захочуть займатися іншими, ну, каже, є більш серйозна друга проблема. Чи всі пастори церков, які не ростуть, захочуть, щоб ними хтось займався? І я думав, що це проблема тільки в Україні, але оказується, це проблема загальносвітова. Як правило, якщо церква не росте, то пастор сам все знає. Я був здивований, друзі. І ви знаєте, вони говорять, саме головне, як достукатися до цих пасторів, яких церкви в застої, але ці пастори вважають, вважають, що треба робити точно так само, яке робив вчора і третього дня. Вони думають, що вони як Христос, вони мають бути вчора, сьогодні, вовеки ті самі, розумієте? Но казав розумний дядько Ейнштейн. Казав, що хочете найпростіше визначення безумства. Безумство це постійно робити те саме і чекати нових результатів. Якщо ти це робив і воно дало тобі ці результати, це означає тільки одне: треба щось поміняти. Треба щось поміняти. Знаєте, як в ті індіанській приказці, що якщо коняка впала і здохла, то не треба її бити. Не треба давати їй на шатир, не треба розчасувати її гриву, не треба їй уговарювати, коняка здохла злась, що вона всього зла, с цієї коняки. Вона більше не поїде. Ну як до цього дійти? Як це усвідомити? І оце питання, цей виклик, який стоїть сьогодні перед світовою спільнотою. Яким чином достукатися до пасторів, які церкви не ростуть, щоб вони захотіли і, відповідно, тоді могли звернутися? А пастори церкови, які ростуть, були готові ділитися досвідом, були готові передавати те, що вони вже пройшли, і те, що вони знають. І третє, теж дуже цікавий момент, який особисто мене привів до роздумів, це баланс системності і пошуку духовності. Зараз спробую пояснити, що я маю на увазі. Баланс системності і пошуку духовності. Ми попередні роки, от коли ми їздили на ці зустрічі, ми ділилися, я зокрема розказував декілька років назад. Що всі церкви, які ходять в GKPN, вони між собою чимось схожі. Знаєте, як, ото, як здається, в когось із класиків, що всі щасливі сім'ї схожі одна на одну, а всі нещасні, нещасна, кожна по-своєму. От всі церкви, які ростуть, плюс-мінус схожі між собою. У всіх церквах, які ростуть, домашні групи. Немає із цих великих церков ніодної без домашніх груп. Все будується через домашні групи. Всі церкви, які ростуть, мають чітку систему внутрішньоцерковного навчання і наставництва від новонаверненого до служителя. Те, що є у нашій церкві. І всі ці церкви націлені на системну проповідь Євангелія. Тобто, в всіх цих церквах є сильні системи. І багато речей вони відбуваються просто тому, що ці системи налагоджені. Ну, що таке система? Знаєте, система це коли тобі не треба кожен раз щось заново штовхати, штовхати, штовхати. Коли ти запустив і воно працює в регулярному режимі. Ну як Бог створив світ. Він же ж не крутить пальцем землю кожен день, щоб вона не перестала крутитися. Він раз крутнув, і воно крутиться вже до сьогоднішнього дня. Знаєте, щоб земля літала навколо сонця. От він все він запустив і воно далі працює. Запустив систему відтворення, що дерево воно буде сіяти насіння, і з того насіння виросте наступне дерево, а потім він не уговарює нове насіння і не каже йому хай рости далі. Він сказав, раз, і воно далі працює, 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 працює системи. Так от, всі великі церкви вони побудовані на системності. У всіх працюють чіткі, злагоджені, адекватні системи: система виховання лідерів, система зрощування людей і так далі, і тому подібне. Но цього року, вперше за всі роки, що ми їздимо, прозвучала одна річ, і я так відчуваю, що це напрям, в який що Дух говорить церквам, куди Дух Божий веде тіло Христове, на що треба звернути увагу? Прозвучав кількох одразу служителів великий акцент на необхідності глибокого поклоніння і глибокої молитви, на тому, щоб в духовності, при тому, що є системи, щоб в духовність при цьому. Вона також залишалася в фокусі нашої уваги. Ну, фактично, це те, що часто говорить наш старший єпископ, що якщо є стакан, то структура або система це стакан. Ну ти з пустого стакана не нап'єшся. А Божа благодать, Божа присутність це як вода, яка дає можливість людині напитися. Без стакана вода буде на землі, але це поєднання одного і іншого, воно дає результат. Я на завершення скажу одне тільки відкриття, над яким я останнім часом роздумую і над тим, як знайти ось цей баланс, щоб було і одне, і було, і інше. Щоб не було перекосу ні в один, ні в інший бік, але ці речі взаємодоповнювали одна одну. Два тексти Святого Письма покажу на екрані, які а, підведуть нас до, до цієї думки і до молитви. Що можна, покажіть, будь ласка, в тексті з Луки. Ісус Христос два рази. Говорив учням закинути сіті, коли вони не ловили рибу. Оце перший випадок. Дивіться, коли ж перестав навчати, він промовив до Симона: відпливи, куди? На глибину. Відпливи на глибину, закинь сіті для риболовлі. А Симон у відповідь сказав йому: наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали. Та за словом твоїм закину сіті. Чому Петро не міг зловити риби? Йому не вистачало глибини. Знаєш, якщо води по коліно, то ти скільки там не боротьбася, ти сома не зловиш, правда? Тому що ну, на такому е е рівні ти, ти будеш ловити якихось піскариків, які десь там на сонечку гріються. Не вистачає глибини. Но був другий випадок, і Христос у другому випадку дав зовсім іншу пораду. покажіть, будь ласка, наступний текст Івана, наступний текст. Каже їм Ісус: діти, чи є у вас що поїсти? Відповіли йому: немає. Він же сказав їм: закиньте невода, праворуч. Споказав він конкретний напрямок, конкретний метод, праворуч човна і зловити. Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Здавалося б однакова ситуація. но причини, чому не вловилася риба, були різні. В одному випадку треба було виплести на глибину, провожу паралель, поглибити духовність. А в іншому випадку вони вже були на глибині, але в них була неправильна методика, системи не вистачало. Система, яка працювала, вони наліво все кидали і, і туди. А Христос каже, направо. Здається, така деталька. І от дуже часто оці незначні деталі в системі, вони все міняють. Трошечки поправити. А звідки ти про це дізнаєшся? А треба, щоб тобі хтось про це сказав. Щоб тобі Христос сказав, чи напряму, чи ще краще через інших людей, які вже це проходили і це вже знають. І в мене серйозне питання. А Дорогий брат, дорога сестра, дорогий служитель, в твоєму служінні, Чого саме не вистачає? В цьому балансі пошуку духовності глибини і системності. Чого саме не вистачає? Де дефіцит в глибині чи, можливо, в тому, щоб використатися правильними методами, щоб закидати сіті правильно? В чому? в чому є потреба? І якщо Господь відкриє тобі і покаже тобі, тоді те, чому тебе не вистачає, він восполнить і буде багато риби. І не можна буде витягнути від тієї кількості. Я хотів би, щоб ми могли встати і помолитись. Давайте ми звернемося до Господа. Господь, ми дякуємо Тобі за велике і славне тіло Твоє на цій землі. Ми дякуємо Тобі за церкву, яка на всіх континентах прославляє Твоє ім'я. Ми дякуємо Тобі, Господь, за твій народ, який продовжує рости і умножатися. І ми сьогодні, Господь, величаємо і провозносимо Тебе за те, що Твоє тіло і Твоя церква, вона ніколи не буде переможена дияволом, але буде зростати, умножатися, аж доки не зустріне тебе в день Твого приходу. Ми сьогодні дякуємо Тобі і ми, Господи, також просимо благослови Господь, щоб росли, умножалися і приносили тобі плід церкви на Україні. Ми просимо Господь, щоб через всі ці труднощі, які ми зараз проходимо, ми могли стати кращими, мудрішими, благословенішими, сильнішими. І ім'я Твоє ще більше звеличилося. Хай прийде справжнє пробудження, хай почнуть рости ті церкви, які не росли досі. Хай почнуть умножатися ті домашні групи, які досі не умножалися. Хай являється Твоя милість, дай нам Господь це ведення, дай нам це розуміння, чого саме нам сьогодні не вистачає і в чому ми можемо поглибитися, чи в духовності, чи в системності. Чи Господь потреба є в тому, щоб більше переживати Твоєї присутності, чи в тому, щоб просто поміняти методи. Відкрий нам це, Боже, і хай благодать Твоя діє У всій мірі і в одному, і в іншому. І через це слово Твоє утверджується, ім'я Твоє прославляється. У ім'я Ісуса. Амінь. І давайте віддамо Богові велику славу.